Сьогодні я хочу поговорити знову ж таки вже третій раз, не відпускаю його, знову про Бетховена. Не знаю, як ви, про кого ви думаєте, коли засинаєте перед тим, як заснути. А я часто думаю так про Бетховена. І сьогодні я робила аудіоісторію про Бетховена і зробила вже 2 відеорефлексію свою на цю аудіоісторію. І я думала, що я вже висловила все, що я хочу там сказати, але ні, ще хочу сьогодні додати один теж такий важливий пункт, який теж мене так трішки змушує задуматись, як би воно було. Я хочу поговорити про Бетховена і штучний інтелект. Як ми знаємо, що Бетховен, він був геніальний, тобто його мозок, він так само обчислював звуки, як машина. В цьому діапазоні людського слуху, сприйняття людського слуху. І штучний інтелект – це машина. Як машина для обчислення слів. Якщо ми візьмемо сприйняття звуку людиною, то вона чує тони, чує напівтони. Є ще мікротони. І в цьому контексті Бетховен, він уступає штучному інтелекту. Мікротони він вже не може вирахувати. Тобто наш мозок, він сприймає ці мікротони, вони потрапляють через слуховий апарат до мозку, але наша свідомість, вона не встигає його обробити, цей сигнал, бо він занадто короткий. І лише в цьому моменті геніальність Бетховена, вона уступає машині. І якщо ми візьмемо ці мікротони, то це знову ж таки звук, і яку ти можеш з нього, наприклад, написати що ти можеш з нього створити, якщо це будуть суто мікротони в проміжку 10 хвилин, наприклад, що це буде? А це ж не буде мелодія. Мозок буде людини, що він буде робити? Він буде намагатися знайти, декодувати цей звук, але він не зможе. Він буде шукати якісь аналоги чи людського звуку, чи це шепіт, чи це взагалі що. І він не знайде, і він просто після цих 10 хвилин він втомиться. Він буде інтенсивно намагатися декодувати цей звук, і він його не декодує. Тобто сенсу в цих звуках, якщо взяти, якби людина могла ці звуки усвідомлювати. Не знаю, чи є якийсь сенс, якби Бетховен міг і ці звуки, ці мікротони теж вираховувати. І, власне, ми знаємо, що машина, штучний інтелект, це машина, яка вираховує слова з оцифрованих наявних текстів, створених в першу чергу людиною, першопочатково, вже потім теж тексти створені та штучним інтелектом. Але якщо це знання, яке аналізує штучний інтелект, хибне, людське знання, яке вона
поклала на папір, потім оцифрувала, то і штучний інтелект буде далі синтезувати тексти з хибним знанням, бо перше джерело воно було неправдиве. І от якщо ми візьмемо 21 століття Бетховена, уявимо Бетховена в 21 столітті, в нього був отосклероз, тобто він повністю втратив слух в 19 столітті. І якщо б він жив в 21 столітті, то стапедопластика, це називається ця операція, йому повернули слух, відтворили повністю. Десь годину вона триває. Тобто йому в 21 столітті повністю відтворили б слух. І далі йдемо. Він бачить, що існує штучний інтелект. Штучний інтелект, він так само може генерувати так само і мелодії. На основі, він теж так само вчиться, на основі тих мелодій, які вже створені людиною. І він з цих мелодій може генерувати нові мелодії. Тобто він може створити якусь нову мелодію в стилі Бетховена, там, в стилі Шопена. І якби Бетховен жив в 21 столітті, і він бачить цей штучний інтелект, який може це робити, чи продовжив він би далі писати музику, чи ні? Чи бачив він би в цьому сенс? І тут я маю сказати, що штучний інтелект, він може, знову ж таки, перше джерело для його навчання є людське знання. Людське знання, тобто. І якщо він створить щось в стилі Бетховена, то він нову якусь мелодію в стилі Бетховена, то він її створить в стилі Бетховена тому, що першопочатково Бетховен створив свій стиль. Він мав свій стиль. І що я хочу сказати в цьому контексті, що штучний інтелект може нагенерувати багато мелодій в стилях композиторів тих, які жили. Але чи може він згенерувати справді оригінальний новий стиль, такий, який би був на рівні оригінальності стилю відомих композиторів класичної музики. Тобто я не кажу, що він не може створити нову мелодію, якусь там приємну, сумну, абсолютно якусь нову, але чи може він створити... І я думаю, він може поєднувати стилі з тих, які вже відомі. І це буде новий стиль, якого немає. Тобто там поєднати техно з класичною музикою. Або, я не знаю, там реп з класичною музикою. Ну, наміксувати різних стилів він може. Але чи створити справді унікальний стиль, який мали, власне, композитори, чи може він це? Ну, бо, тобто, штучний інтелект, він створював нові мелодії і давали людям слухати, і казали, як ви думаєте, відрізніть, оцініть цю мелодію, які вона у вас викликає емоції, і люди, і давали також порівняти мелодію, створену живою людиною.
І люди оцінювали і в багатьох випадках, що мелодія штучним інтелектом, вона приємніша, краща, там, нічим не гірше. І вони не знали, що ця мелодія створена штучним інтелектом. Тобто штучний інтелект, він може створити щось нове на основі людського досвіду, але сам себе створити щось унікальне на рівні унікальності людини справді. І хто це буде оцінювати? Як це можна оцінити? Як це можна оцінити? Бо людина скаже, так, мелодія красива, приємна. Тобто от такі питання, чи це риторичні питання, чи є на них якісь фіксовані відповіді, чи це якесь таке широке поле для дискусії. Це цікаво. І от мені було б цікаво побачити реакцію Бетховена, якби він жив в 21 столітті. Яка була б його реакція? Звісно, він би подякував лікарям, що повернули йому слух. Це дуже ймовірно. А от штучним інтелектом, чи бачив він би сенс далі творити музику? Він міг далі технічно створювати, бо геніальність би йому ніхто не відібрав, цю здатність творити музику. Але чи бачив би він в цьому сенс взагалі якийсь? Це таке питання, яке я ще хотіла озвучити. Особисто я не маю відповіді на це запитання. Мені от цікаво, яка ваша думка з цього приводу?